понеділок, 21 червня, на годиннику 18. Новини стартують на Одеса Лайф. У студії працюю для вас Аша Курінь. Вітаю. І в цьому випуску поговоримо про таке. На Алеї Слави у зв'язку з покладанням вінків і квітів до пам'ятника невідомому матросу 22 червня тимчасово заборонять паркування. До того ж, у день скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні обмежать і рух авто з 8 до 10:30 ранку. На згадку про загиблих на будівлях і житлових будинках також буде приспущено державний прапор України. В Одесі приземлився британський урядовий літак, яким зазвичай літають міністри і члени королівської сім'ї. Трохи раніше прибули два американські конвертоплани, що й досі літають над містом. Про причини таких рейсів наразі офіційно не повідомляється. Проте, за даними ЗМІ, високопоставлені пасажири мають найближчим часом приїхати на британський есмінець «Дефендер Д-36», що на морвокзалі. Нагадаю, у цей день Одесу також відвідає очільник держави Володимир Зеленський. We'll be right back.